Навчальний семестр у Виноградівській громаді добігає кінця. До слова, ще на початку року у освітян Виноградівської громади був найбільший дефіцит заробітної плати в Закарпатській області. У нас станом на початок цього бюджетного року дефіцит по оплаті праці був біля 40 мільйонів гривень. І це був один з найбільших дефіцитів в порівнянні між всіма іншими громадами. Розуміючи ситуацію, яка склалася, було прийнято ряд важких управлінських рішень, каже Юрій Свищо. Десь кадрові і оптимізовувати мережу, структуру закладів освіти – це болюче рішення в колективах. І ми це розуміли, тому що на кінець жовтня у нас вже не вистачало заробітної плати для освітян. І відповідно, були вчинені ряд дій та ряд рішень, як освітньою галузю, так безпосередньо самими керівниками на місцях. І в тому числі це стосувалося зменшення енерговитрат, тобто економії у теплопостачанні, в електроенергії. І так само в поточному утриманні закладів освіти. За словами очільника Центру з обслуговування закладів освіти, за рахунок такої економії частково покрили дефіцит коштів. Станом на сьогодні вдалося вийти на суттєве скорочення видатків та відповідно зекономлено 12 мільйонів гривень. Спільно з Виноградівською міською радою, з відділом освіти Виноградівської міської ради, у нас було ряд нарад, і ми прийняли рішення, що стосується заохочення педагогічних працівників та технічних працівників нашої громади. І в еквіваленті це виходить, як я вже наголосив, біля 12 мільйонів гривень. І це буде по півтори посадовому окладу для кожного працівника освітньої галузі, як для технічного, так само для вчителя. Юрій Свищо каже, цей навчальний рік був важким, але не дивлячись на всі труднощі, саме завдяки правильним управлінським рішенням дефіцит освітньої субвенції вдалося перетворити на грудневі премії для працівників освіти. Відтак, найбільшу премію в Закарпатській області отримають освітяни Виноградівської громади. У нас зараз через декілька днів починаються зимні канікули. Ми до кінця цього тижня оплатимо премії і постараємося до Різдва Христового, до 25 грудня, оплатити другу половину грудневої заробітної плати. Станом на сьогодні можемо констатувати той факт, що ми оплатимо найбільші премії. І ці премії, найбільші премії Закарпатської області, вже принагідно хотів би привітати всіх освітян з різдвяно-новорічними святами. Миру в країні. Юрій Свищо висловив щиру вдячність усім керівникам та колективам закладів освіти Виноградівської громади за титанічний вклад у розвиток освіти під час надважкого періоду, що зараз переживають українці.